На першому уроці з інформатики учні 5 класу гімназії номер 2 дізнались багато корисної інформації. Приміром, з мокрими руками сідати за комп'ютер не можна. Швидкість його роботи не залежить від сили натискання на клавіатуру. Про це їм на уроці розповів Олег Савицький. Чоловік уже 14 років працює вчителем інформатики. Каже, ще з шкільного віку хотів не лише отримувати знання, а й передавати їх іншим. Працювати з дітьми подобається і, на його думку, непогано виходить. Цьогоріч Олега Миколаєвича визнали кращим за професією. Все ж найкращою відзнакою для педагога є задоволені уроком п'ятикласники. Мені подобається вчати інформатику, але я сьогодні перший раз на цьому уроці. Думаю, що буде цікаво і буду старатися. Пишається своїм працівником і керівництво гімназії. Директор Віктор Байдач говорить, своєю роботою Олег Миколаєвич створює хороший імідж для навчального закладу. Це дійсно вчитель, який використовує сучасні освітні технології, який йде в ногу з часом, який використовує інформаційно-комунікаційні технології в навчально-виховному процесі. Разом з тим, це надзвичайно цікава людина, до якого тягнуться діти, який має великий авторитет своїх колег-педагогів, батьківських громад. Віктор Григорович додає, Олег Савицький – це взірець сучасного педагога. Сам же вчитель залюбки поділився формулою професійного успіху. У роботі з учнями обов'язково потрібно поєднувати навчання з вихованням. Тоді вони отримують не лише знання, а й вчаться хорошим манерам поведінки і на уроці, і в житті загалом. Щоправда, зазначає Олег Миколаєвич, без курйозних ситуацій в роботі не обходиться. Був випадок цікавий, коли ми пишемо серйозну контрольну семестрову роботу в 11 класі з програмування, учні програмують складні задачі і під кінець уроку виявляється, що у нас пропало світло. Я виглядаю в коридор, щоб з'ясувати, що таке трапилось, а виявляється, там два учні жартують і виключили рубільники. Всі учні 11 класу, звичайно, дехто встиг зберегти свої задачі, дехто ще на етапі розв'язку. І я цим учням повідомляю, ну що, я вас завожу сюди, і ви поясните 11 класу, що ви зробили, чи я вас веду в кабінет директора. І вони вибрали, звичайно, краще йти в кабінет директора. Специфіка роботи з молодшими учнями та й старшокласниками різна, каже вчитель. Останні більш інформаційно підковані, тому переконати їх у тому, що соціальні мережі – це не завжди корисно, важче. Але є учні, котрі направляють свої знання та енергію в більш корисне русло. Так, вихованці Олега Савицького неодноразово ставали призерами всеукраїнських олімпіад та конкурсів. У нас є факультативи з програмування, і в тому числі учні реалізують свої знання не тільки для складання якихось там програм для олімпіади, а звичайно використовують для, скажімо, покращення засвоєння якихось знань з математики, з фізики, в тому числі і в ігровій формі. Сам вчитель також захоплюється веб-програмуванням. Каже, подобається писати сайти динамічної форми. Майбутні автори сайтів та комп'ютерних ігор знайшлися вже і серед п'ятикласників. Я би хотів створити свою гру «Бруделки» або «Ферма», або свій сайт. Тож, можливо, за декілька років світ побачить нова гра, створена під керівництвом вчителя інформатики гімназії номер 2 Олега Савицького.